Урочисто із військовою вартою за участі консула та трьох десятків гостей з Республіки Польща. Так відкрили пам'ятний знак воїнам-уланам в Ізяславі. По стороні таблиці фундаторів штандару дорога урна з землею з Войчеховиць достане. Польські школярі Каспер та Катажина в Україну приїхали вперше з польської Остроленки, міста-побратима Ізяслава. Україна дуже мальовнича та вже вразила нас своєю красою. Раді, що ми приїхали на відкриття цього пам'ятного знаку саме сюди, бо в нашого міста Остроленка з містом Ізяславом справді дружні відносини. Про ці події в українських підручниках історії написано небагато, та сусіди-поляки свято бережуть пам'ять про подвиги союзних польських підрозділів уланів заславських. Йдеться про тріумфальний бій під Зяславом, сучасним Ізяславом, у вересні 1920 року, коли улани розгромили дивізії більшовицької Росії. Від Щурівців, Тополі, Топірчики і кінчаючи Припутнями. 150 польських уланів розгромили три дивізії більшовиків. Розпочали урочистості з літургії у костелі Святого Йосипа. Пам'ятний знак поляки й українці відкривали разом. А президент містечка Остроленка Януш Кутовський запевнив, це і є приклад того, як наші два народи можуть єднатися довкола минулого заради майбутнього, бо це один із головних принципів, за якими живе цивілізована Європа. Керуючись найважливішими цінностями, шануючи Бога та інших людей, ми сподіваємось і надалі зміцнювати дружбу наших народів. Цього дня усі гості говорили про те, що Україна та Польща – дружні країни, тож усім серцем вболівають за те, аби на нашій землі нарешті запанував мир. За нашу свободу.